Зі маємо можливість поспілкуватися із нашим наступним гостем. В даному випадку маю можливість привітати Ступак Мар'яна. Наразі у нас у студії вона активістка, волонтерка. І саме зараз ми будемо говорити з приводу еко-кінопоказів серед лісу. Так? Так. Розкажіть, будь ласка, кого ця ідея в першу чергу осяяла і як ви її легко чи нелегко вдалося втілити у життя? Ця ідея належить до ініціативи молодих людей «Морква клуб». Це люди, яким не байдуже власне здоров'я, яким не байдуже екологія, яким не байдуже етичне ставлення до всіх живих істот. І тому ми вирішили зробити такі зустрічі для друзів і для всіх, хто бажає про це більше дізнатися. І щонеділі ми проводимо кінопокази в Голосіївському парку, дуже затишному місті, в центрі Голосіївського парку, і показуємо фільми на екологічну тематику. А можна спершу про Моркву Клаб трішечки, так. Тому що назва така красива, тому що фото теж трапилися в інтернеті, коли готувалися, подивилися. Красиві, от ми зараз щойно показували теж у вас логотипи. Чому морква, врешті-решт? Чому морква? Насамперед, це створювалося ініціатива з людей, які ставляться етично до всіх живих істот. Тобто це здебільшого вегетаріанці, вегани, сироїди, звичайно, теж. І якби від цього все відштовхувалося, і тому такий символ, можна так сказати, морквоїдів, це стала саме морква, тому що всі вважають, що вегани, вегетаріанці їдять лише траву, тому ми вирішили трошки розбавити цю тему і вирішили, що може не трава, а може морква буде краще. А ініціатива давня? Багато людей у нас взагалі близькі до цього напрямку – веганство, вегетаріанство. Насамперед, це була така спільнота, як морквоїди, потім вона переросла в Морква Клаб, тобто це приблизно 7 років ось люди, які знають одне одного, і потім ось хтось йде, хтось далі, а ось хтось залишається і далі продовжує активізмом займатися. Цікаво, а під час переглядів ви видаєте моркви? Ні? Ні. Замість попкорну? Ми готуємо якісь смакулики, приносимо, ділимося один з одним. Ось, у нас як теж багато людей вдається нам збирати? По-різному. Інколи буває десь так камерально людей 8, а інколи буває збирається до 20-30 людей. Тобто все залежить від, напевно, від погоди, від настрою. Тобто це у нас на кінопоказах панує така дуже приємна обстановка, і всі один одного знають, якось спілкуються, тобто це просто Мар'яна, такий реланс. Мар'яна, до морквяної, точніше, до кінопоказної теми ми ще повернемося, але от морквяну ми можемо проілюструвати, і зараз режисери нам допоможуть побачити ролик, трішки пов'язаний саме з цією темою, тому попросимо зараз до неї звернутися. Можливо, прозвучать ваші коментарі з цього приводу. Что они могут поддерживать себя, продолжаться в будущем и существовать вечно. С человеческой точки зрения устойчивое развитие планеты означает, что она сможет продолжать делать то, для чего она была создана, обеспечивать свежий воздух, чистую воду, производить еду и позволять нам вечно иметь высокий уровень жизни. Неустойчивое развитие означает, что она не может этого делать. И это именно то, что мы имеем на сегодняшний день. 20 лет назад шведскими учеными было введено определение устойчивого развития, включающего 4 основных принципа. Их можно рассматривать как руководство по заботе о планете. Если мы будем им следовать, это хорошо для планеты. А потому как мы часть системы, которая является наша планета, это хорошо и для нас. Принципы руководства следующие. Уменьшить нашу зависимость от ископаемого топлива и тяжелых металлов. Уменьшить нашу зависимость от синтетических химических веществ, не разлагающихся в природе. Уменьшить разрушение нами природы. И, конечно же, не создавать глобальных препятствий для удовлетворения основных потребностей людей. Спрос на главные услуги Земли, чистый воздух, воду и еду увеличится по мере увеличения населения. Стандарты жизни также растут, но способность Земли восстанавливать данные ресурсы снижается вследствие нашего образа жизни. В нашей гонке за процветанием, ростом и успехом мы разрушаем ту систему, от которой мы, человечество, полностью зависимы – природу. Мы стали угрозой для собственной жизни. Земля – это система, в которой все взаимосвязано – общество, окружающая среда и экономика. Для того, чтобы жить и развиваться устойчиво, нам необходимо соблюдать 4 принципа заботы относительно всего, что мы делаем дома или на работе. Если нам удастся выполнить эти принципы, мы сработаемся, и наше развитие будет устойчивым. У всех нас улучшится качество жизни. Мы будем производить меньше отходов, будем меньше загрязнять окружающую среду и создадим больше общественных ценностей.
ценности, тем самым давая Земле больше шансов обеспечивать нас всем самым необходимым для нашего выживания. Сталий розвиток. Саме цей принцип лежить в основі діяльності Організації Об'єднаних Націй сьогодні і взагалі ООН в центрі уваги. В принципі, в Україні так само, і пан Гімун в Києві бував, тому не зайве не тільки на політиці, не тільки на військовій агресії наголошувати, а ще й на цьому. Але отут можна до таких загальних речей трішки ми підійдемо. Ви сказали, що от морквоїди були в основі вашої організації, а це така ініціатива спрямована всередину, так мовити. Ну, тобто кожен собі може вирішити, хочу, не хочу, може, хочу їсти м'ясо, не хочу їсти м'ясо. А сьогодні модна екологія спрямована назовні. Дійсно, там не викидати сміття, там посадити дерево і так далі. Є якийсь рух і збільшується кількість людей? Чи правда ті, хто дуже турбується про себе і своє здоров'я, стають відповідальнішими за довкілля зовні? Я просто хочу сказати, що ці речі, вони дуже взаємопов'язані між собою. Якщо ми думаємо, що людина, яка стала вегетаріанцем, вона не піклується про навколишнє середовище, це якби хибна думка. Тому що, наприклад, тваринництво, і взагалі процес вирощування м'яса – це один з найбільших факторів забруднення навколишнього середовища. Тобто навіть якщо людина відмовилася від м'яса, вона вже дуже багато чого зробила для очищення повітря, того ж самого і це все. І тому це дуже пов'язані речі. В останні роки це все більше і більше набирає оберту, тому що це, ну, по-перше, це стає модно піклуватися про своє здоров'я, це стає модно з якихось субкультурних речей, там, хіпстерство або ще щось приносить для нас цю моду на здорове харчування. Не ображає, вам подобається, коли люди захоплюються цим просто тому, що модно. Ну, мовляв, от гарно всім носити там якісь браслетики кольорові, які свідчать про те, що ви внесли доброчинні внески в якісь ініціативи міжнародні. І, можливо, ви не до кінця усвідомлюєте, що за ініціативи, ну, заплатив там $2 та й ношу браслетик, і от все вже чудово. Мені здається, що це один з методів донесення інформації до людини, і у мене дуже багато знайомих, які після цієї теми якоїсь, вони просто вирішили для себе зостатися далі. Тобто мода вже пройшла, а люди залишаються якби вірними своїми принципами і далі. От мені теж, я десь близько 7 років вегетаріанка, з них веган теж 4 роки, і мені дуже багато людей говорили, о, це мода, все пройде, все закінчиться, але якби мейнстрім закінчується, а ти залишаєшся. Тому. А от екопокази, кіно у лісі можуть стати модою? Я розумію, що весна настала, і зараз стало тепліше, і можна вирушати до лісу, але дуже екзотично. Ми б хотіли, щоб така мода пішла. Мені здається, що це дуже гарна альтернатива якимсь ось таким вечірнім посиденькам з пивом. Можна прийти до нас і, правда, без алкоголю, тому що ми якби стоїмо на засадах здорового способу життя. Краще з морквою. Так, краще з морквою або з якимись смакуликами. І ми раді бачити всіх, тому що Морква-клуб – це ініціатива людей, які не сповідують жодної релігії, які аполітичні, і, звичайно, це не комерційно. Тому що ми думаємо, що спілкування і все хороше має бути безкоштовне. Ну і наостанок іще раз. Коли, де і що? Ми запрошуємо всіх завтра, 30 березня, на метро Голосіївська, на збір о 4-й годині. Ми потім прямуємо до центру Голосіївського парку, затишний будиночок, дивитися кіно. Завтра буде дуже чудовий фільм «Люди, які згідні змінювати світ». Дякуємо. У нас у студії зараз наразі була Мар'яна Ступак, активістка, волонтерка. Говорили ми про еко-кінопокази серед лісу.